Ломом мало не до смерті. Селище Калинівка на Донеччині буквально на вухах, бо такого кривавого злочину давно тут не бачили. Пробита голова. Монтировка біля. Он ззаді, у нього в макушці прям. До поліції звернулась мати зниклого чоловіка, бо син не виходив на зв'язок. І коли оперативники навідалися до його будинку, просто отетеріли на ліжку одразу два скривавлених тіла. Працівники поліції побачили чоловіка та жінку. Вони були у свідомості, але у дуже важкому стані. Візуально було видно, що на головах вказаних осіб були важкі черепно-мозкові травми, рублені рани, окровавлені обличчя, окровавлений одяг. Чоловік із жінкою вже буквально помирали. Стало очевидно, злочинець намагався забити парочку до смерті. І поки до поранених мчала швидка, вони таки встигли сказати копам, хто ж з ними таке наробив. Я дуже віддихати. Він прийшов і почав бити мені руки. А ви п'яні були? Ну так, да, вже нормально були. А скільки ви випили? Втроєм пили? Да. У нього спочатку літр випили, потім ще він пішов взяв літр. Стало відомо, що напав на пару їхній вже знайомий, з яким напередодні вони разом гуляли і розважалися. Та коли горілка закінчилася, вирішили йти по добавку. Парочці знайомий дав гроші, але ті товариша по чарці надурили. Оковиту купили, а от до нього не донесли. Ображений приятель і прийшов сам жорстоко мститися і заходився бити не на жарт. Бив до таких, до тієї пори, доки потерпілі не втратили свідомість. Після чого металеву монтировку він покинув у цьому ж будинку та пішов за місцем самого мешкання. У них не було змоги навіть повідомити до швидкої медичної допомоги або покликати когось через такі важкі травми. Сусід, який поруч із напівмертвими друзями залишив на підлозі закривавлену монтировку, навіть не опирався, як його затримували. Зараз ображений месник у СІЗО за спробу вбивства може потрапити до тюрми аж на найближчі 10 років.